На Білоцерківщині вкрали 700 тисяч гривень та ювелірні вироби. Правоохоронці виявили, що зловмисники, які раніше вже відбували покарання за тяжкі злочини, проникли до приватного будинку неподалік Білої церкви. Зловмисниками виявились 37-річний та 43-річний мешканці Білої церкви, 41-річний мешканець Києва та 50-річний житель Бухівщини. Серед вилучень крадіїв за місцем проживання та в автомобілі силовики задокументували майже півмільйона гривень. Ювелірні дорогоцінні цінні вироби, одяг знаряддя злому та технічні пристрої, мобільні телефони та спецзасіб для відстрілу гумових за даними слідства, фігуранти шляхом злому дверей потрапили до одного з приватних будинків, звідки вкрали 700 тисяч гривень та ювелірні вироби. Після скоєного злочинці поїхали з місця на легковику шкода, але були одразу затримані. Наразі фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового затримання. Кожному загрожує до вісьми років ув'язнення.